Останки належали 9 чоловікам. Завдяки залишкам військової форми та білизни археологи з'ясували, що це солдати Вермахту. Вік від 20 до 40 років. Відповідальний секретар Миколаївської обласної міжвідомчої комісії з увічнення пам'яті Сергій Березний розповів, які версії є щодо знахідки. Те, що це 44-й рік, це ясно. Звичайна версія. Це загибли військові неподалік від того кургану, ближче к Балочці, там на сутки це були невеличкі залишки позицій. От. Взагалі, це могла бути колона, яка оформила якісь тимчасові позиції. То, що військові були, загинули не тільки від куль, куль не було, бо там всі кулі, а і від розривів. Чи це були «Катюші», чи працювали штурмовики, чи були танки Т-34, чи інші машини, чи артилерія. Багато розірваних останків, видно по хребтам, по костям, іменно не розрубаних, а тоді ще розірваних. Знайшли рештки члени громадсько-пошукового об'єднання «Камрад». Випадково помітили розорений курган. Дослідили територію площею 80 квадратних метрів, знайшли кістки, патрони, гудзики та монети. Це все було взято після зачистки на дослідження. Ну, монети з'явилися дві царські, 2 гривенника, 10 копійок 14-15 року і одна радянський полтинник 32 року. Гаманець – це не що інакше, як написав Діма, як карманець від розгрузки, ремня такого навісного армії Вермахта, там, де знаходились інші необхідні, там набої, що завгодно. Є. Останки спочатку були задепоновані по приїзду в Державну інспекцію Державної культури, але потім вони були перевезені до сховища громадської організації «Кліо». Курган знаходиться в 10 кілометрах від селища Зайчівське. За однією з версій знахідка – санітарне поховання. Підлітки, жінки за наказом місцевих представників радянської влади збирали і робили санітарне поховання. За звичкою, кургани тоді не розпахувалися, люди мали якісь свої уявлення, тому поховали там, де не буде вони заважати проведенню польових робіт і не буде про це натякувати. Не поруч. Стягнули. Невеличку вирили ямку, заховали, і він стояв собі, доки не стали розпахувати курган. Коли б не розпахували, ніхто десь не знав. Рештки перепоховають. Ні взуття, ні жетонів, ні інших показників нема. Оце така складова частина дослідження, щоб зв'язатися і апелювати до Фольксбунда, Німецької народної спілки, догляду за похованнями, військовими похованнями, у нас в Україні є представництво. Ми зв'язалися з ними, вони зараз вирішують це питання. Питання це може бути тягнутися тиждень, 10 днів, а там вже вирішено, хто коли забере останки для перепоховання на місцевому оригінальному кладовищі. Це поховання німецьких військових під Кропивницьким. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.